Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події. На базі санаторію «Перемога» буде створено південний центр реабілітації для учасників АТО та їх сімей. А у парку «Перемоги» зібрались близько сотні військовослужбовців, прийнявших естафету «Push-up-челлендж». Представники Феміду обрали делегатів від Миколаївщини, які поїдуть на 14-й позачерговий з'їзд судів, що відбудеться в місті Києві. Свій внесок у боротьбу з хворобою сучасності – наркоманією – роблять актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Для співпраці запросили представників відповідних державних служб. У форматі «Віч-навіч» відбулась зустріч президента Петра Порошенка та прем'єр-міністра Грецької республіки Алексіса Ципраса, який перебуває в Україні з робочим візитом. Закордонний політик прийняв запрошення відвідати Україну у період, коли дві держави відзначають 25-річчя встановлення дипломатичних відносин. Греція не перестає підтримувати Україну в процесі європейської інтеграції та твердо стоїть на позиціях необхідності повного виконання Мінських угод, а саме повного припинення вогню, виведення російських військ з української території та забезпечення мирного процесу. Під час зустрічі обговорювали не лише питання бойових дій на сході України. Окремо ми обговорили питання прискорення ратифікації угоди про асоціацію. Я вдячний, що Греція була одним із перших країн, яка ратифікувала цю угоду, і ми чекаємо вже в лютому подальшого прогресу з боку Нідерландів. Також з боку України відзначили допомогу, яку надає грецький уряд українським військовослужбовцям для проходження курсів реабілітації в Греції. Алексіс Ципрас також наголосив, що окрема увага була приділена важливому питанню врегулювання ситуації на сході України. Греція – активна країна, член ОБСЄ та Організації Чорноморського співробітництва. Тому те, що відбувається у Причорноморському регіоні, не може нас не хвилювати, оскільки це безпека Європейського Союзу, це безпека Європейського регіону. І, звичайно, нас ці події стосуються безпосередньо, оскільки якраз на сході України проживає значна національна меншина етнічних греків. По завершенні двостороннього спілкування відбулось розширене засідання української та грецької делегацій під головуванням президента України та прем'єр-міністра Грецької республіки. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій з забороненими мінськими домовленостями зброї. В цілому зафіксовано 61 обстріл. Втрат серед наших військових немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби запроданці України та російські окупанти продовжили обстрілювати наші позиції. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали Луганське, Авдіївку, Троїцьке та Верхньоторецьке. З гранатометів та стрілецької зброї – Зайцеве, Авдіївку, Опитне та Піски. По наших позиціях в районі Авдіївки та Опитного вогонь вели БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї загарбники обстріляли Шарівкут, Лобачеве, Новоолександрівку та Новозванівку. БТР вів вогонь по Водяному. На Маріупольському напрямку з мінометів Водяне та Павлопіль. З гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Новотроїцьке, Широкине, Мар'їнку, Гнутове, Лебединське, Водяне. Наших захисників в районі Широкиного обстрілювали БМП противника. Загалом зафіксовано 61 обстріл. Втрат серед наших військових немає. На базі санаторію «Перемога» буде створено південний центр реабілітації для учасників АТО та їхніх сімей. Про це детальніше дивіться далі. Таку ідею запропонували самі військові та волонтери, а підтримав їх в цьому голова облдержадміністрації. У мене з'явилася ідея, щоб побудувати, підтримати ідею хлопців наших і побудувати саме південний такий реабілітаційний центр великий. Але я приїхав подивитися, по-перше, по-друге, зробив деякі висновки, тому що все знаходиться в занепаді, для цього треба гроші і для цього дійсно треба певна ідея, мета, яка дозволить нам реалізувати наші задуми. Олексій Савченко також зазначив, що залишилось підготувати документи на Міністерство соцполітики для вирішення необхідних питань, аби облдержадміністрація могла використовувати грошові ресурси на зведення реабілітаційного центру.
Гроші ми знайдемо. В області грошей достатньо і підтримуємо нашим хлопцям, зробимо нормальний центр реабілітаційний і все буде нормально. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 22 пам'ятні віджимання. Бійці бригади артилерії військово-морських сил долучилися до всеукраїнського пуш-ап-челенджу та передали естафету побратимам по зброї. Артем Докан, родом з Кам'янець-Подільського, з дитинства мріяв стати військовослужбовцем і наполегливо йшов до своєї мети. Майже рік молодий чоловік служить у 406-й окремій артилерійській бригаді військово-морських сил у нашому місті. Дуже гарне, приємне, привітливе, гарні люди, гарне місто, все добре. Дізнавшись про такий пуш-ап-челендж разом зі своїми побратимами, із задоволенням вирішив брати в ньому участь, попри морозну погоду та кригу на асфальті. Адже не з чуток знає, як необхідна підтримка бійцям на передовій. Це зовсім не важко, це наоборот, якась йде внутрішня енергія, тому що це за підтримки людей, які знаходяться в зоні АТО. І вони, я надіюся, що вони, побачивши це, вони будуть знати, що їх пам'ятають, їх цінують. І поки ми за них думаємо, з ними буде все добре. 22 віджимання прийшли до України ще минулого року зі Сполучених Штатів Америки. Адже за ствердженням психологів та соціологів, саме стільки кожного дня військових ветеранів закінчують життя самогубством. І саме завдяки таким флешмобам по всьому світі кількість військових, що скоїли суїцид, вдалося скоротити до 19. Стан посттравматичного синдрому, стресового такого, він може проявитися і через 8 років. Тобто ми готуємо суспільство до того, що військовослужбовець – це також особистість. І якщо він робить якісь неправомірні дії, це не обов'язково йде від його бажання. Це може бути від його стану стресу після війни. На площі Бойової Слави у парку «Перемога» зібралось близько сотні військовослужбовців 406-ї окремої артилерійської бригади, прийнявши естафету від бригади морської піхоти. Тут зібрались всі – і керівництво бригади, і військовослужбовці строкової служби. У нас тут все добре, нас кормлять, спимо на хороших коєчках, а вони там кожен день на морозі. От, і тому, я думаю, це дуже символічно сьогодні підтримати наших воїнів. Так як я сам воєнний, я розумію, як їм там. Я думаю, що їм буде приємно, коли вони побачать це в інтернеті, можливо, чи ще десь. Я думаю, що їм буде приємно бачити, як ми їх всі разом підтримуємо тут. Дану естафету я, як командир окремої артилерійської бригади військово-морських сил, передаю усім командирам артилерійських бригад сухопутних військ України. На завершення всі учасники пуш-ап-челенджу зробили групове фото на згадку. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом 3 днів на базі спорткомплексу 79-ї окремої десантної штурмової бригади триває турнір з футзалу серед воїнів АТО. 8 команд будуть боротися за звання найсильнішої команди Миколаївського гарнізону. Турнір серед воїнів АТО присвятили даті 15 лютого – дню виведення колишніх радянських військ з Афганістану. Участь у змаганнях беруть 73-й регіональний центр військової підготовки міста Очаків, 79-та окрема десантно-штурмова бригада, Нацгвардія, морські піхотинці та інші. Всі команди, відповідно, лічиться в цій команді учасники антитерористичної операції на території України. Я думаю, що соревнування покажуть, хто із нас из воинских частей сильный по футзалу. Ну, я думаю, что победа будет за нами. Как показал прошлый турнир, наша команда десант, она была лучшая. Сподівається на перемогу і футболісти, господарі майданчика. До турніру ретельно готувались. Уровень подготовки команд мы уже знаем. Мы с ними играли на Лигу АТО на большое поле. То есть рассчитываем на первое место, но еще не все команды сыграли, и мы не полностью уверены, что мы победим, но будем пытаться сделать все возможное для результата хорошего. Турнір з футзалу став своєрідним продовженням зустрічі команд, які складаються з учасників АТО. Причому швидко набув популярності серед військових. Це дає віддушину нашим воїнським частям, які участвують в АТО. От, і вирішили цю проблему зробити по-другому. Рішили так, що буде вивод військ з Афгана, зробити цей турнір, зробити його постійним турніром.
Згідно з регламентом, на першому етапі змагань команди проведуть матчі у двох групах за круговою системою. В наступному етапі перші місця зустрінуться у фіналі, відповідно, другі поборються за бронзу. Інші учасники турніру в стикових матчах розіграють місця в підсумковій турнірній таблиці. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зустрівся з головою Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером у Брюсселі. Голова уряду подякував за підтримку у протидії з російським агресором. Під час брифінгу Володимир Гройсман та Жан-Клод Юнкер обговорили питання співпраці двох сторін. Голова ЄС зазначив, що була, є і буде підтримка українських військових. Ми підтримуємо Україну не тільки в контексті конфлікту з Росією, але і в загальному сенсі. Ми вважаємо, що всі, не тільки сусіди, але всі мають поважати суверенітет України. Ми маємо стратегічне партнерство з Україною, і наші майбутні стосунки будуть розвиватися саме так. Прем'єр-міністр зі свого боку подякував за такі слова, адже це дійсно підтверджується. І хочу ще раз подякувати за те, що Європейський Союз, Європейська комісія підтримує Україну, підтримує як план дій щодо внутрішніх трансформацій, так і підтримує наш суверенітет, територіальну цілісність, і ми це високо цінуємо. Голова Європейської комісії Жан-Клод Юнкер заявив, що безвізовий режим буде наданий Україні до літа цього року. Також я зараз сказати, що ми обговорювали питання лібералізації візового режиму. Це відбудеться до літа. Також Володимир Гройсман зазначив, що останній раз Жан-Клод Юнкер відвідував Україну ще в 1997 році, тож, скориставшись можливістю, запросив голову Європейської комісії в травні відвідати конкурс «Євробачення-2017», а на згадку вручив йому символ пісенного конкурсу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Через нещодавні зміни у Податковому кодексі України Миколаївське обласне управління Державної фіскальної служби запросило до діалогу приватних підприємців. Говорили про основні нововведення та штрафи. Саме нові законопроекти щодо фіскальної служби дали реальні результати та цифри у фінансовій звітності. Лише за 2016 рік до бюджету Миколаївської області надійшло більше 1 мільярда гривень податків, майже така ж сума у державний бюджет. Лише за січень минулого року в області нараховано 233 мільйони податків на додану вартість. Три рази більше тільки начислень. Аналогічні були поступлення. Таких поступлений, як ми зібрали в январі, Миколаївська область не отримала ніколи за все время существования налогової служби. І це опять за це все ми хочемо поблагодарити іменно вас, плательщиків. З 1 січня 2017 року набули чинності нові закони та нововведення, направлені суттєво підвищити ефективність системи державного нагляду та контролю, зменшення зловживань посадовими особами та відновлено підвищення захищеності приватних підприємців. До останніх нововведень увійшли відміна мораторія на позапланові перевірки, накладання штрафів без рішення суду до 320 тисяч гривень тощо. Та головним залишається встановлення мінімальної заробітної плати у розмірі 3200. Вважається, що через це більш ніж 3,5 тисячі підприємців ліквідували свій бізнес. 3,5 тисячі перестали бути плательщиками налогу. Після аналізу ми виясняємо, 7 чоловік из этих 3,5 тысяч являлись плательщиками налогов и платили налоги в казну. Та попри це, у січні цього року на Миколаївщині вже зареєструвалося більше тисячі нових підприємців, які, за словами Анатолія Бондаренка, готові працювати за новими стандартами. Ваші жалоби, ваші пропозиції і приходи к нам сьогодні на службу з якими-то питаннями, вони способствують тільки движению вперед служби сьогодні. Анатолій Бондаренко наголосив, що фіскальна служба і він особисто відкриті для спілкування і запропонував підприємцям особисті консультації у будь-який час. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Первомайськ тепер стане центром госпітального округу. Відбуватиметься це в рамках реформування медичної галузі. Таким чином, тут надаватимуть планову допомогу жителям міста та району, а ургентну – жителям Южноукраїнська, Арбузинського, Врадіївського та Кривоозерського районів. Керівництво лікарні вважає, що ця ідея досить перспективна. Вона дозволить залучати до фінансування інші адміністративно-територіальні одиниці, жителі яких і так проходять лікування в Первомайську, але без компенсації. Попередньо районка позбудеться гінекології, але натомість буде приймати в інфекційне відділення хворих з інших районів. Крім того, створення округу дозволить перетягнути частину ліжкофонду в Первомайськ з урахуванням навантаження. Наразі його оптимізували і скоротили на 73 ліжка. Попри всі пріоритети трансформації, є й проблеми, що можуть вплинути на саму організацію, а саме стан доріг. Досить складно уявити, як важкого пацієнта доправлятимуть до Первомайська по бездоріжжю і ожеледі. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що в Южноукраїнську, згідно з реформою охорони здоров'я України, планується створити придорожню лікарню, що буде входити до складу Первомайського госпітального округу. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Відтепер жителі села Котляреве мають змогу отримати медичну допомогу у власній амбулаторії. Сьогодні відбулось урочисте відкриття. Будівельні роботи тривали майже 2 роки. Замість занедбаної сільської ради без опалення, тут тепер охайне приміщення лікувально-профілактичного закладу. Тут була розруха. Прийняло було рішення, ми підбили свій бюджет району. Значить, пропозиція обратно була Вікторія Вікторовна, вона дала добро, і ми почали будівництво. Все, в принципі, в сроки ми вложилися. Приміщення, медичне обладнання та необхідні ліки в Котляревській амбулаторії вже є. А от питання з фахівцями ще не вирішено. Якщо мене чують лікарі, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо такі приміщення і такі умови праці. Перше, ми пропонуємо вам житло. За громадські гроші ми купуємо житло. Тут є вже житло для фахівця, який сюди захоче йти працювати. І ми пропонуємо підвищення заробітної плати за рахунок грошей громади. Тим часом у школі ремонту чекали з осені. Щоб у селі Котляреве місцеві жителі менше хворіли і більше займалися фізичними вправами, сьогодні тут урочисто відкрили оновлену спортивну залу. Дітям це необхідно просто, тому що здоров'я нації – це здоров'я важливий, ну, скажімо так, самий головний пункт для того, щоб в школі були здорові діти, не тільки фізично і духовно. Також у планах в селі Котляреве побудувати аптеку. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбулись загальні збори суддів обласного апеляційного суду. Представники Феміди обирали делегатів від Миколаївщини, які поїдуть на 14-й позачерговий з'їзд суддів, що відбудеться в місті Києві. На загальні збори з'явився 31 суддя. Одразу після затвердження регламенту учасники заходу почали редагувати трохи застаріле положення стосовно зборів суддів. В новому порядку визначились з діями у випадку, коли суддя запізнюється на збори. В такому разі він має право голосувати лише за ті питання, на обговоренні яких був присутній. Також внесені зміни щодо збереження протоколів зборів суддів. За рекомендацією Ради суддів ми внесли зміни про те, що протоколи зборів суддів зберігаються постійно в архіві апеляційного суду. Також на засіданні обговорили результати наради у Вищому спеціалізованому суді України, який відбувся 2 лютого. Але найголовнішим питанням зборів, звісно, стали вибори делегатів на позачерговий з'їзд в Києві. Нам потрібно обрати делегата по одному з кожної судової палати. Але закон вимагає, щоб вибори делегатів на 14-й позачерговий з'їзд суддів України був проведений, вперше, на альтернативній основі, беззаперечно, в законі це написано, і таємним тільки голосуванням. В Києві делегати будуть розглядати такі важливі питання, як обрання членів Вищої ради правосуддя, призначення суддів Конституційного суду України тощо. Тож після таємного голосування оперативно створена виборча комісія оголосила імена переможців. Ними стали Тетяна Бондаренко та Оксана Куценко. А сам з'їзд суддів України відбудеться у березні цього року. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві відбулася утилізація незаконної зброї. У печах розплавили рушниці та пістолети, добровільно здані або що проходили у справах, як речові докази. Співробітники поліції постійно вилучають з незаконного обігу сотні зразків різноманітного вогнепальної і холодної зброї, а також боєприпаси. Після завершення судових розглядів по цих справах речові докази передаються на відповідальне зберігання, а в подальшому підлягають знищенню. Утилізація проводиться кілька разів на рік під наглядом спеціальної технічної комісії. Черговий процес знищення добровільно зданої, знайденої та вилученої зброї стався в цеху державного підприємства. У плавальної печі заводу розплавили понад 220 одиниць зброї, серед яких мисливські рушниці, газові та пневматичні пістолети, обрізи, ножі, нончаки, кастети, самооборонні пристрої для стрільби. Процес знищення підтвердили відповідним комісійним актом. Сьогодні ми утилізували оружие по рішенню судов, оружие різних модифікацій, бойове, ПМ, ТТ, обрізи, гладкоствольні, нарізні, до 17, карабіни, мелкокаліберні винтовки. Согласно приказам МВД, створена комісія по відбору. Проведен відбор, і ця ж комісія супроводжує сьогодні вплоть до їх утилізації. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Свій внесок в боротьбу з хворобою сучасності – наркоманією – роблять актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. В театрі триває робота над виставою «Сім'я Вурдалака», гостропроблематичний сюжет якого показує безвихідь тих, хто зіштовхнувся з наркотичною залежністю. Розраховано виставу на специфічну аудиторію – підлітків та молодь. Постановка спектакля как таковая – это традиционная работа театра, которая предполагает постановку, показ, реализацию, допустим, рекламу. Я считаю, что эту тему или спектакль на эту тему и решение проблемы, скорее не решение, а разговор об этой проблеме должен идти гораздо шире. Вирішення такої проблеми, як наркоманія, для молоді має бути розкрито на кількох рівнях. Для співпраці художній керівник запросив представників департаментів освіти, Інституту післядипломної педагогічної освіти, шкіл міста та реабілітаційних центрів. Формат зустрічі – круглий стіл. Я тут не ізобретаю колесо. Я хочу просто силами театру, силами якихось ідей, які зараз виникнуть, просто підключитися к тем программам и к той работе, которая ведется в этом направлении. Это противодействие о распространению, употреблению наркотиков в основном молодыми ребятами и детьми. Запрошені підтримали ініціативу театру. Розпочалось обговорення варіантів, через які зможуть достучатись до тінейджерів та їх батьків. Влиять на эту ситуацию каким-то образом можно только через более здравомыслящих людей. Я имею в виду родителей, семьи. То есть вот очень часто такие ситуации бывают, когда родители подозревают, там, замечают какие-то, может, изменения в поведении. В 7 классе почему нужно говорить? Это подростки. У них начинается формирование референтных групп, когда уже родители отходят на задний план. И уже популярным становится общаться с одноклассниками во дворе, в школе. И то, что говорит мама, это плохо, это уже не так важно, это уже не так круто, когда это говорит мама. Микола Кравченко зазначає, не плекає надії на те, що цією задумкою врятують сотні чи тисячі підлітків. Але якщо вдасться вплинути хоча б на 10-15 молодих людей та переконати їх, то робота буде проведена не дарма. Щорічний фестиваль «Homo Ludens» також планують частково присвятити цій темі. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Під ситцевим небом у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського презентували першу збірку поезії студентки Надії Кузьменко. На творчий вечір запросили поціновувачів слова. Надія Кузьменко – студентка третього курсу філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Спеціальність – вчитель російської мови та літератури. Свої перші вірші дівчина почала писати в ранньому віці. Перед презентацією збірки дуже хвилюється, адже це дебют. Дуже багато стимулів з'явилось. Багато люди говорили, що Надя, пробуй.
мотивации, конечно. Мотиваторов у меня появилось в последнее время достаточно. Присвятила дебютную сбірку молода поэтесса своей маме. Это не просто родной человек, это наставник, это действительно объективный критик, хотя, с одной стороны, как мама может быть объективной, но моя, оказывается, может. Это своего рода и корректор, и редактор моих стихотворений, и замечательный советчик. Допомагали та надихали на створення збірки одногрупники та викладачі. Як результат, 100 примірників були надруковані у видавництві «Іліон». Це видання унікально тим, що не тільки Надія написала власні вірші і видала їх, це по-перше. По-друге, це наші студенти повністю зробили ілюстрації до цієї книги і також повністю зробили і верстку, і макетування цього видання. Це був їх перша спроба видавнича. Проект того, як вони втілили, показали всі свої знання на практиці. Талановитим та поетичним студентам радіють і викладачі. Тішаться. Молодь нині ще захоплюється літературою. Яке время во дворі, таку месія написав Андрій Вознесенський. Значить, це їх мировосприятие, значить, це то, що вони чувствують, і то, як вони свої чувства виражають. Оно может мне нравиться, не нравится, но это ничего не изменит. Это их мир, они в нем живут, и они его поэтически стараются выразить. До збірки «Під ситцевим небом» увійшли вірші, які були написані протягом останніх 2 років. Тут і філософські роздуми про життя, і ліричні зізнання, і авантюрний поклик душі. Свої переживання авторка Надія Кузьменко у такий спосіб приймує у рядки та ділиться з читачами. Каже, не востаннє. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!